Лавочки і столи роками отримували Здруženje рибарох Коляк і другі керестурці, котрі участвували у їх правенню і отримуванню. Владимир Олеjar, председатель Совєту mesne zajednice Ruski kerestur, не скрива розчарування, окремо ке дознал, že to поробили і ще вшення познати младі жителі того валалу. Ті лавки teraz z piatku na sobotu večer, co še deseli dom, to katastrofa, to nie može ani objašnjiť. Ale isto také sme mali pred pol roka nazad, chlapci za Nový rok nam zňali, znači zo Banderice droti, za visoki napon, džida mraza. Dom, jaké to spravovanie, ja ne znam. Rok nazad nam opreskali, nam poznimali zastavi. Dom, stvarno katastrofa, ali ja думам, že to je jednostavno odraz toho društva. Поліцаї також вийшли на терен і обіцяли, що виновники будуть принайдені і будуть відвітувати. Попри тим, активістів Здруženja рибарох і екологійного руху неприємно не сподзівало і то, що коло базену, де посаджені коло 400 древка, обачали, що 30 древка, котрі посаджені в ярі, поламані, але наявили, що на єшень буде нова акція садження древкох.